Доброго дня, з вами, як завжди, Тимофій, і це компанія Макош. Сьогодні ми вирішили зробити огляд посівів озимого ріпаку. Сьогодні я буду робити це не сам. З нами наш гість, компанія Вандер і представник Ігор. Привіт, привіт. Тож, Ігор, давай сьогодні викопаємо декілька рослин, проведемо оцінку і вирішимо, що далі з цим посівом будемо робити. Нема питань, погнали. Тож, запрошую, давайте дістанемо, викопаємо декілька рослин. Як завжди, агрономи ходять без лопаток, але їх виручає ніж. Так, філер. Ось одна із рослин зараз дістанемо з ґрунту. Що хочеться ще сказати, додати, що цей посів озимого ріпаку був 22 серпня, і сорт називається Монополіст. Ось так. Глибока коренева система, щоб попробувати дістати. Як бачимо, у ґрунті, в принципі, доволі велика кількість вологи ще є. Я дуже радий. Так. Да. От дві рослини, які поруч. Давай оцінимо їх. Ну що можна сказати, коренева система доволі потужна. Бачимо розвиток уже бічних пагонів. Потужна коренева шийка, закладені вже листки і майбутні пагони. Тобто рослина вже повністю готова відновлювати вегетацію. По листках бачимо, напевно, це нестача фосфору, трошки низькі температури вночі. Так, зараз дифузія слабка за рахунок понижених температур, і тому фосфор, він малорухомий, і рослини, бачимо, дефіцит поверху полиця. Угу. Давай рослину розріжемо одну. Так, воно покаже, що там має. Ми спостерігаємо дуплистість. Ага, да, тріщина все-таки всередині є. Вона якби за межі кореня ще не виходить, тобто не збоку, але всередині все-таки пустота є. Тож, Ігор, давай підсумуємо. Сьогодні 23 березня, обробки почнуть робити з дня на день. Перші обробки по ріпаку зазвичай йдуть проти прихованого хоботника. А яку систему з підживлення зараз ти б запропонував от на перший час? Ну, я рекомендую насамперед це внесення Wander Leaf Blue з акцентом на фосфор, тому що нам потрібно усувати дефіцит фосфору. Потім сюди ж ми додамо сульфат магнію, або одноводний, або семиводний, для того, щоб підвищити процес фотосинтезу за рахунок магнію. І сірка нам допоможе засвоювати азот, і плюс ріпак, це, він дуже багато використовує сірки, тому вона йому як необхідна в великій кількості. Потім ми б сюди можна додати Wander Leaf Mono B11, 1 літр на гектар. Бор нам підвищить ростові процеси, покращить кореневу систему. І не дозволить утворюватися таким от щілинам у кореневій шийці. Збільшуватись у розмірах. Так, да, щоб вона не тріскалася, а правильно утворювалася. Ну що ж, Ір, я дякую тобі за твою експертність, за твою таку оцінку і твої рекомендації. Я думаю, що господарство прислухається до них, і до нових зустрічей. А від компанії Wander я вам хочу побажати, щоб ви берегли себе і свої посіви. Як завжди, компанія Макош, і мене звати Тимофій. Не так. Макош. Норм? Так, ідеально. Хорошо. Чуть агрономи, як завжди, без лопати, але зато ніж вирішує все. В нього камера впала. Па-па.